Шановні колеги, добрий день ще раз. Ми продовжуємо розглядати з вами, як проводиться оцінка, як проводиться моніторинг впровадження. І сьогодні поговоримо про те, як оцінити індекс резистентності. Але спочатку давайте згадаємо, які ж у нас є методи для оцінки споживань. Метод, про який я вчора говорив останній, це метод міні-аудитів або 5 на 5. Цікавий тим, що лише 5 запитань, можливо, досить інколи 2 запитання, для того, щоб оцінити, чи відповідно, чи не відповідно проводиться антимікробна терапія. Тобто кожен тиждень береться на перевірку 5 історій хвороби рандомно. І ставиться два основні запитання. Перше запитання. Чи є в історії зазначення показання до антимікробних препаратів? Якщо є – добре. Якщо нема – тоді уточнюється у лікарі. Чому призначені антимікробні препарати і не зазначено показання? Друге питання. Чи правильно вибраний антимікробний препарат, тобто чи він вибраний відповідно до протоколів, які є розроблені в лікарні, чи ні. Якщо так, ну, знову ж таки, все прекрасно. Якщо ні, то уточнюється, чому саме в даному випадку є, ну, скажімо так, зміни до протоколів. Це один із таких гарних роликів, який показує, як можна користуватися цією методикою. Це я вам вчора демонстрував, як з часом видно, що покращується контроль за антимікробною терапією, якщо використовується дана методика. Тобто 5 історій кожного тижня, значить 20 десь приблизно історій на місяць переглядається. Головне, щоб це було різні дні, щоб не було очікування. І головне, щоб це було рандомно в різних відділеннях. Це буде формувати відповідно, ну, скажімо так, вже налаштованість фахівців на те, щоб, ну, виконувати розпорядження. Друга методика, яку ми розглядали вчора, як, мабуть, основну методику для оцінювання відповідності терапії, це методика точкового втручання або дослідження точкового втручання. Значить, що тут є в цій методиці? Спочатку готується такий бланк, ну, от, приклад бланку, і перевіряється на відповідність антимікробної терапії всі пацієнти, які на даний день знаходяться в стаціонарі і отримують антимікробну терапію. Тобто методика передбачає, що дослідження проводиться обов'язково лише в один день, лише беруться в розробку пацієнти, які отримують на даний день антимікробну терапію. От, наприклад, ми склали такий бланк, за яким вносяться дані з історії. Потім вносяться в базу даних. Ми вчора розглядали, що це, наприклад, якщо подивитися на ці дані, внесені в історію, то кидається в очі, що всі пацієнти практично отримують цифроксин, крім одного пацієнта з метою парентеральної антибіотика профілактик переопераційний. Ну і це кидається в очі, що в одного пацієнта неправильно, ну, скажімо так, невідповідно призначені цефтріаксон. Теж я вам вчора показував цей слайд, як потім можна формувати, ну, скажімо так, діаграми на основі того, чи які антибіотики, чи відповідно, чи не відповідно призначаються на цьому слайді, які антибіотики частіше, оскільки антибіотика профілактика вивчається досить часто. Ви бачите, цефазолін найбільш вивчаємий антибіотик, тому що він найбільше зараз рекомендується з метою переопераційної антибіотика профілактики. А це дослідження точкове, але проведено в один день практично у всіх госпіталях Бельгії. Тобто ви бачите, що
Тут в даному випадку показано, які антибіотики були виписані, і представлені, які, скажімо так, от відсоток використання антибіотиків. А це які саме антибіотики показані з точки зору, скажімо так, ETC класифікації. Ось кольором вони позначені. Ну і видно, згідно стовпчиків, які антибіотики призначаються в яких госпіталях. Крім того, ми говорили про методику, яка оцінює споживання антибіотиків. Зараз ми до неї повернемось. І от ще раз порівняння цих різних методів моніторингу для того, щоб оцінювати, наскільки правильно чи неправильно використовується антибіотикотерапія чи антибіотикопрофілактика в закладі охорони здоров'я. Давайте тепер розглянемо ще один такий показник, який в нас закладений як одна із вимог для закладів охорони здоров'я, це розрахунок індексу резистентності. Це є в наказі, він там є певний приклад в наказі, як користуватися для розрахунку індексу резистентності. Ми скористуємось і цим прикладом, і конкретним прикладом, який є по даним дослідження в одній із лікарень. Взагалі, що таке індекс резистентності? От, згідно визначень, ви бачите, що індекс резистентності антимікробного препарату – це число ізолятів, резистентних до даного антимікробного препарату. Тобто загальне число, яке і ділиться на загальне число використання антибіотиків. Тобто проводиться мікробіологічне дослідження, і в залежності від того, скільки виділено ізолятів резистентних до даного антибіотика, ділиться на загальне число. Даний індекс використовується для того, щоб оцінити ефективність впровадження програми адміністрування антимікробних препаратів. Ми з вами вчора розглядали певну, скажімо так, ситуацію в клініці, в якій ми розраховували, скільки використовується антибіотика, розраховували загальне споживання, споживання по певним групам препаратів. В даному випадку ми зараз оцінимо, а яка ситуація по індексу резистентності Escherichia coli в цій лікарні. Як розраховується індекс резистентності? От показано у нас в інструкції з адміністрування антимікробних препаратів. Тут, на прикладі, клебсіела пневмонії, я вам показую. Тут є клебсіела пневмонії з буднем. Є антимікробні препарати, які можуть використовуватись. Це скільки ізолятів досліджувалось по кожному антибіотику. Це кількість резистентних ізолятів, які виявлені на клебсіелі пневмонії щодо цих антибіотиків. А це ви бачите вже індекс резистентності, тобто частота ізолятів. Тобто ви бачите 0,27% по амінгалікозидам, 0,58% резистентність по фторхінолонам, по амінопеніцилінам резистентність ви бачите 0,94%. По захищеним пенициллінам все одно 0,92, і це воспаріння різних поколінь 0,44. Тобто це не відсотки, а саме доля резистентних ізолятів по відношенню до всіх ізолятів, зокрема клебсіели пневмонії і дані антибіотики. Це вже конкретний випадок, клініка, червень місяць 22-го року. Ось Escherichia coli, виділено 11 ізолятів. Ось амінгалікозиди. Бачите, один ізолят був резистентний, таким чином індекс резистентності приблизно 0,1. По цефалоспорина, ось у нас цефалоспорини декількох поколінь, виділено 3 ізолята резистентні, індекс резистентності 0,3. Ну, ніби все це зрозуміло. Це ми зробили перший крок для оцінки індексу резистентності.
На другому кроці ми повинні оцінити споживання антимікробних препаратів. Це те, що ми зробили вчора. Але давайте згадаємо, що ми робили вчора. Ми взяли, що в відділенні у нас було 100 флаконів цефтріаксону по 1 граму, 20 флаконів цефопаразону по 1 граму, 28 флаконів мікацину і 140 ліжка диму. Ми знаємо, чи ATC-DDD індекс. Визначили з вами споживання в DDD. Визначили споживання на 100 ліжко-днів. У нас було 39,3. Оце фалоспорин. І по камікацину також. У нас було 28 флаконів по 0,5. Ми визначили DDD амікацину. І знайшли, що 14 і поділили на кількість ліжкоднів, помножили на 100 і отримали 10 рівень споживання DDD амікацину на 100 ліжкоднів. Загальне споживання тоді антибіотиків в даному відділенні було 49. Це ми вчора зробили, це є у вчорашньому відео, так що ви зможете... Людочка, добрий день. Я вибачаюся, тільки що мені позвонили. Шановні колеги, я відключив нашого слухача. Йдемо далі. Тобто у нас є це в попередньому відео, ви можете більш, скажімо так, повільно це переглянути, або ще, що будуть питання, будь ласка. У нас зараз ми виконали другий пункт в визначенні індексу резистентності даній клініці. Тобто ми знаємо тепер споживання антимікробних препаратів. Етап номер 3 або пункт 3 визначаємо відносне споживання для кожного класу антимікробних препаратів. Це так у нас було представлено в наказі. Ми бачимо, що є антимікробні препарати. В даному випадку ми виключаємо лише амінгалікозіди, і це фалоспорини першого-четвертого покоління. Нам, як приклад, вони, ви бачите, досить велика кількість. Це кількість ліжка днів, загальне число і частота споживання по кожному з них окремо поділена на це число. Тобто у нас... Ми знаємо, що споживання на 100 ліжкоднів амінгалікозидів ми розрахували було 10, цефалоспоринів 39,3, сума 49,3, тобто співвідношення 10 поділено на 49,3 дасть нам 0,2, 39,3 поділено на 49,3 дасть нам 0,8, це частота споживання відносно кожної групи антимікробних препаратів серед тих, які ми вивчали. Ми виконали етап третій. Відносне споживання кожної класу антимікробних препаратів. І етап четвертий. Визначаємо загальну резистентність. У даному прикладі у нас було клепсіела пневмонія, а ми поєшеріхи. Тобто у нас, знову ж таки, є класи препаратів. Частоту ізоляції ми зараз підставляємо, ту, яку ми тільки що з вами визначили. Частоту споживання, яка ви також щойно визначили. І визначаємо антимікробну резистентність. І виводимо індекс резистентності. Ми підставляємо частота ізолятів. Це ми в самому початку отримали по даним мікробіологічного дослідження. Потім ми з вами розрахували, скільки частота споживання кожної групи антимікробних препаратів. Потім ми множимо одне на інше. У нас от виходять ці цифри. Так? Ми знаходимо суму 0,26. Отже, і індекс резистентності Escherichia coli в даній клініці складає 0,26 за червень 2022 року. Це інтегральний такий показник, який потім подалі буде використовуватись для того, щоб оцінити, чи наші дії щодо боротьби з антимікробною резистентністю приводять до зменшення цього індексу, чи не приводять до зменшення даного. Ми з вами ще говорили про
такий показник, який використовується для того, щоб призначати емпіричну терапію, це так названий кумулятивний антибіограм. Кумулятивна антибіограма, вона ніби навпаки показує, який відсоток чутливості. От якщо ми візьмемо перший рідкий колій, те, що ми зараз вивчали, то ми бачимо, що відсоток чутливості буде по амінгліказідам 90%, по фторхінолону 90%, по амінопеніцилінам 60%, по захищеним пеніцилінам 70%, це по аспірінам 70%. По кліпсілопневмонії ви бачите також певні цифри. Тобто дані на інформація, коли буде братись в розрахунку, коли ми будемо призначати емпіричну антибіотикотерапію. Тобто в даній клініці, якщо у нас, наприклад, буде поступати пацієнт з пілонефрітом, швидше за все, це буде викликаний ешерихія колі, то ми розраховуємо на те, що амінгліказиди і фторхінолони спрацюють краще, ніж інші лікарські засоби. Якщо в нас буде вентилятор асоційована пневмонія або госпітальна пневмонія, вони частіше всього викликаються кліпсілопневмонії, то ви бачите, вибір у нас невеликий. Амінопеніцилін вроді непогано, але все-таки все одно дуже низькі показники. По захищеним пеніцилінам, по цефалоспоринам значно також менше. Швидше за все нам треба призначати або карбапенеми, або комбіновану антимікробну терапію. Отже, шановні колеги, ми з вами розглянули такий важливий показник діяльності, коли вже включилося адміністрування антимікробних препаратів, як оцінка споживання, вміння розрахувати індекс резистентності, вміння проводити аудит призначень, вміння оцінити, як, скажімо так, змінюється діяльність щодо правильності використання антимікробних препаратів. Тепер, якщо ми будемо взагалі оцінювати, як в клініці впроваджується адміністрування антимікробних препаратів, то ці показники, про які ми говорили, це частково ті показники, які ми будемо також використовувати. Давайте тепер більш глобально подивимось на цю ситуацію. Тобто уявімо собі, що нам треба з вами провести аудит певної клініки, наскільки в ній впроваджено адміністрування антимікробних препаратів. Ну, по-перше, ми давайте згадаємо трошки, взагалі, на що налаштоване адміністрування антимікробних препаратів, на що ми розраховуємо, що вона повинна в клініці допомогти, ця програма. А потім розглянемо, які є індикатори структури, процесів і результатів. І так, якщо ми вважаємо, на щось розрахована саме програма адміністрування, то, звичайно, в першу чергу ми повинні розуміти, що якщо програма працює якісно, то в ній вчасно призначаються антимікробні препарати і якісно, правильно вибираються дані лікарські засоби. Цей правильний вибір, швидше за все, вже базується на основі нових локальних протоколів, на основі даних локального моніторингу резистентності. Раціональне призначення може потребувати, як пам'ятаєте, перегляду через 2-3 дні антимікробної терапії і при потребі деескалації або переходу на ступеневу терапію. Те, що обов'язково повинно здійснюватись моніторування і прозорість результатів, тобто оцінивши зараз з вами споживання, ми ці дані публікуємо, мається на увазі, доводимо до відео завідувачів відділення, на певних нарадах обговорюємо, можливо, проводимо тренінги з фахівцями, даючи їм результати, скажімо так, моніторингу в їх лікарні. Ну і можливість експертизи. Оці всі речі, вони відображають, що програма працює. Тобто правильно призначається, переглядається, моніторується і можливість проводити експертизу. Від чого це залежить? Ну, зрозуміло, що вчасно прийнятна антимікробна терапія, вона передбачає, що ми враховуємо ці всі основні, так сказати, правила.
Ми, знаючи, який діагноз, швидше за все вже передбачаємо, які патогени. Чимно, якщо треба, ми, звичайно, проводимо метрологічні дослідження, і як можна швидше визначаємо цей патоген, але частіше за все ми призначаємо, використовуючи емпіричну антибіотикотерапію. І, але все-таки перед тим, як призначити антибіотик, особливо у випадках тяжких пацієнтів, обов'язково спочатку набирається матеріал для патологічного дослідження. Якщо є потреба призначати антибіотики широкого спектру дії, ми це обґрунтовуємо. Якщо є згадування про алергію, ну, скажімо, на кожному конкретному випадку визначається, наскільки ця інформація достовірна. Обов'язково обговорюється локальна чутливість, вчасно починається антимікробна терапія і, керуючись настановами, визначають її тривалість. Тобто всі ці речі ми проговорювали, але всі ці речі якраз і визначають, наскільки вчасно і прийнятно ми використовуємо антимікробні препарати. Призначивши, ми обов'язково ведемо документацію, тобто в ній зазначається, який антибіотик призначений, на який термін, які дозі, яким шляхом. Через 2-3 дні при потребі проводимо деескалацію чи ескалацію, зазначаючи, знову ж таки, це в історії хвороби. Дані мікробіологічної діагностики отримуємо, інтерпретуємо, використовуємо це для прийняття рішення. Звичайно, використовуємо для прийняття рішення і дані про пацієнта, тобто стан клінічний, чи покращується, чи не покращується на фоні терапії. Ну і бажано ще проводити моніторинг токсичності, враховуючи антимікробні препарати і одозу. Мається на увазі, що амінгліказіди, ванкоміцин скрізь кругом міжнародних настановах потребують лікарського моніторингу, тобто мається на увазі визначення концентрації даних лікарських засобів в крові. У нас поки що в Україні це досить проблемно, але як мінімум за клінічною картиною треба спостерігати, і якщо виявляються симптоми токсичності, то звичайно коректувати або дозу, або змінювати препарат. Щодо моніторування прозорості, ну тут те, що ми про що ми щойно вже говорили, про те, що треба враховувати, які антибіотики, скільки споживання, яка антибіотика резистентність, публікувати це, давати рекомендації відповідно на зміну проблеми. Ну і можливість експертизи, звичайно, це те, що дати можливість долучення при потребі експертів, які можуть врахувати певні, скажімо так, особливості ведення і дати свої рекомендації. Тобто це ті речі, які безумовні і які відображають, що в лікарні працює система адміністрування антимікробних препаратів. Які індикатори можна використати і які використовуються в світі для оцінки? Індикатори виділяють структури, процесів і результатів. Давайте розберемося. Ну, структура. Якщо щось, тобто структура, то тобто будова, насправді, чи є, чи нема. От і все. Структура, це, якщо воно є, то воно є. Якщо в даній лікарні створена команда з адміністрування антимікробних препаратів, то це або є, чи нема. От у нас перший показник структури. Чи в нас створені настанови для антибіотикотерапії? Створені нові настанови з урахуванням, скажімо так, специфіки лікарні, добре, не створені, значить, відповідно, їх немає. Ну і наявність освітньої програми, чи проводяться тренінги для лікарів, тобто є якийсь графік, є якісь плани, ну і так далі, і так далі. І є команда, яка займається освітня, яка займається, ну, скажімо так, освітою лікарів. Або є, або немає. Тобто це індикатори структури. Процеси. Процеси – це те, про що ми говорили, коли ми говорили про точкові дослідження. Чи коли ми говорили про методологію 5 на 5. Тобто коли ми говорили, а як воно виконується. Давайте роздивимося. Чи оцінюємо ми використання антибіотиків TDT? А якщо в педіатрії, то чи оцінюємо, чи ні?
Чи ми призначаємо відповідну настанову, чи ні? Ми дотримуємося вказівок деескалації, чи не дотримуємося? Щодо переходу з внутрішньовоєнного до перерального застосування, дотримуємося чи не дотримуємося? Рекомендації щодо хірургічної антибіотики профілактики, так чи ні? І відповідність щодо певних специфічних інфекцій. Ну, то для кожної інфекції, як ви розумієте, є ну, з високою вірогідністю можна передбачити якийсь збудник, і відповідна емпірична терапія так будується. Ну, а якщо вже є дані мікробічної діагностики, то знову ж таки, враховуючи цю інфекцію, відповідна терапія. Тобто оцінка процесів. Це часто цифрові показники у відсотках, тобто якого відсотку це виконується. Ну, давайте подивимося ще. Оце одна із таких рекомендацій. От є чи нема задокументовані показання щодо застосування антимікробних препаратів. Як ви розраховуєте? Кількість пацієнтів з письмовим показанням для лікування до загальної кількості пацієнтів, які отримують антимікробні препарати. Ну, тобто, як ви розумієте, при точковому провадженні це робиться досить просто. В лікарні в даний момент знаходиться 20 пацієнтів, у кожної історії хвороби береться. І якщо в 10 історіях зазначено, чому призначено антимікробні препарати, зазначено, на який термін, так далі, тобто виконується ця рекомендація. Якщо не зазначено, значить не виконується. Оце співвідношення, там може бути 0,5 чи 0,7 або в відсотках, 50% виконання саме цього, тобто показник даного процесу може бути 50%, 70%. Те ж саме про інші в якихось інтервенціях, про які ми вже говорили. Припинення перегляду антимікробної терапії. Тобто, чи переглядаємо ми на 24 через 48-72 години? Чи припиняємо вчасно антимікробну терапію? Дотримання рекомендацій, дотримався, не дотримався. Який відсоток дотримання? Тривалість антимікробної терапії за показанням. І так далі. Тобто процес, як ви зрозумієте, вони можуть ну, по-перше, їх дуже багато цих процесів, і з якоюсь вірогідністю ми можемо знайти, наскільки часто чи не часто, і саме які настанови або які рекомендації не виконуються. І третій показник – індикатори результатів. Тобто це те, що також в цифрах, але це те, що легко буде порівнювати. Ну, наприклад, ми з вами рахували, скільки в DDD спожито карбапенемів у червні місяці, а скільки у вересні на 100 ліжкоднів. Тобто це результат, тобто це наскільки наше втручання вплинули на збільшення чи зменшення споживання антимікробних препаратів. Який рівень інфекції кластридіум дефіцитом? Раніше він був там 20% відділення терапії, зараз, наприклад, 15%, тобто зменшився. Рівень інфікування області хірургічного втручання, наскільки часто виявляється ця інфекція. Кількість до антибіотиків, от ми розраховуємо там індекс, глобальний індекс резистентності по ішемії колі, як він змінився за останні там півроку, рік і так далі. Повторна госпіталізація. Скільки за рік було повторних госпіталізацій протягом перших 30 днів після випуску. Рівень ускладнень, скільки відмічався, токсичність пов'язана з лікуванням і смертність. Тобто оцінка вже якихось конкретних речей в цифрах, яка буде дозволяти нам моніторувати, наскільки, знову ж таки, ефективно чи неефективно у нас впроваджено адміністрування антимікробних препаратів. Ну, от, знову ж таки, таблиця DDD на 100 пацієнтів. Ми це вже знаємо, як це розраховується, дій на один прийом, і так далі, так далі. Це я хотів показати в певних клініках, наскільки часто використовуються які показники. Давайте подивимося. От емпірична антибіотикотерапія відповідно до настанови. Да, ну, це ніби простіше за все перевірити, і цей індикатор процесу він, бачите, найбільш популярний.
перехід внутрішньовенно введення на пероральну терапію, тобто спинива терапія. Ну, недаром про неї говорять вже 20 років, також дуже популярний індикатор процесів. Виконання принаймні двох заборів посівів крові. До цього ми, бачите, не говорили про цей індикатор процесів, а це дуже важливо для виконання правил, основних правил щодо мікробіологічної діагностики. Перехід на терапію спрямовано на патогени, коли стануть доступні результати постійно. Тобто, чи переглянули ми, чи переглянули терапію через 48-72 дні. Вчасний початок антибіотикотерапії. Також бачите, такий важливий індикатор процесу. Адаптування дози та інтервалу дозування до функції миру. Виявляється, те досить часто використовується, ну, особливо, мабуть, в спеціалізованих відділеннях, там, де пацієнти з патологією нирок знаходяться, там дуже важливо, звичайно, і дозу, і інтервал введення коректувати, враховуючи по кліренсу креатиніну і так далі, по іншим показникам, які показують швидкість клубочкової фільтрації. Вірна документація щодо антимікробної терапії медичної карти. Виконання пасіву з місця інфекційного процесу. Чи виконується, чи не виконується. Припинення антимікробної терапії, якщо інфекція не підтверджена. Наприклад, прокальцитонін зробили, інфекція за даним тесту негативна, але який відсоток при цьому припиняється антимікробна терапія. Коригування тривалості антибіотикотерапії. Тобто, бачите, тут переважно використовуються саме індикатори процесів. Вони найбільш популярні. Перешкоди. От бачите, я вам ілюструю ще 1999 рік, тобто взагалі програми адміністрування почали з'являтися в 90-х роках минулого століття. Тобто десь 95-96 рік, це коли в Сполучених Штатах Америки, деяких країнах Європи почали вивчати, що якщо ми змінимо методологію призначення антибіотиків. І от в 99-му році була опублікована така інформація, з якими проблемами переважно стикається. Перше, необізнаність. Лікар не може не знати про існування певних нових рекомендацій. Ну, не запрацювала у нас нова освітня програма. Недостатня обізнаність. Лікар знає про рекомендації, але не знайомий специфік. Він чув про рекомендації, але не прочитав їх всі, йому ніхто не доніс зміни, скажімо так, в протоколі. Відсутність згоди. Лікар не погоджується з певними рекомендаціями. Тобто рекомендації є, він їх читав, але його концепція не влаштовує. Таким чином не проведені були відповідні тренінги, які показали лікарю доцільність саме змін концептів терапії. О, багато. Відсутність очікуваного результату. Тобто лікар сумнівається в успіху. Тобто він думає так, що якщо буду використовувати дану рекомендацію, наприклад, 5 днів лише лікувати негоспітальну пневмонію, чи буде від цього результат? Він не, чи не має власного досвіду лікування? Звичайно, це абсолютно нормально, що він це піддає сумніву. Відсутність мотивації. Тобто, ну, лікар може вигоріти, інші можуть якісь причини призводити до того, що йому не хочеться нічого змінювати. Жити, як звично, простіше. Це енергетично простіше. Перешкоди пов'язані з настановою. Хтось створив такі інструкції, що їх важко читати. Вони дуже скажімо так, там накопичено дуже багато інформації. Важко цієї інформації знайти, те, що треба. Можуть бути такі. Бар'єр пов'язаний з пацієнтом. У пацієнта є певна установка. Лікар намагається донести цю свою. Ну, скажімо так, інформацію до пацієнта про необхідність там відміни антибіотика чи призначення антибіотика такого-то. А пацієнт знає, що йому треба лікуватися якось інакше, і це створює певний конфлікт. Ну і зовнішні бар'єри. Ну, є якісь такі фактори, які можуть впливати незалежно від лікаря, від пацієнта, і також це треба враховувати. Відповідно, виявивши ті перешкоди, які є саме в вашій клініці, треба думати про те, як покращити впровадження через боротьбу з бар'єром. Ну, от що пропонується?
Ну, по-перше, шукати розбіжності між експертами, це ну, як там, в порівнянні легше знайти істину, таким чином порівнюючи, знаходячи якісь дотичні чи недотичні різні точки зору, можна дійти до, скажімо так, консенсусу. Альтернативні практики. Знову ж таки, можливо, прислухатись до точки зору лікаря, але при цьому можливо надати якісь інше тлумачення і допомогти йому зрозуміти, що нові протоколи будуть більш ефективні. Неможливість застосувати настанову певних підгруп пацієнтів. Можливо, такі будуть перешкоди. Відмова пацієнтів виконувати вимоги, значить, з цим, як ви розумієте, теж є певні підходи. Лікарня може бути не налаштована на зміни, можуть бути якісь особистісні інтереси, неефективна безперервна медична освіта. Тобто все це враховуємо і намагаємось так щось змінити. Є ще такий важливий показник роботи при адмініструванні антимікробних препаратів, мабуть, як і взагалі, як самооцінювання. Я вам наводжу просто один із тестів, який використовується для самооцінювання. Він є в інтернеті, інструмент самооцінювання і так далі. От давайте пару питань розглянемо. Чи використовуєте ви національні або локальні настанови з антимікробної терапії при призначенні лікування інфекційних захворювань? Ну, лікар, читаючи цей інструмент, повинен, мабуть, поставити так чи ні. Мабуть, він використовує. Чи аналізували ви та обговорювали призначення антимікробних препаратів вашої практиці в порівнянні з локальними показниками принаймні раз на рік? Ви бачите, тут уже питається не лише про те, чи знаєте ви чи ні, а чи ви обговорюєте ви це хоча б раз на рік? Тобто, чи ви активно з кимось спілкуєтесь на тему змін протоколів, покращення лікування і так далі. І от відповідаючи на такі питання, в якій мірі це формує у тестуємого зміну відношення. Тобто, як мінімум, з'являється оце відчуття, що від нього очікується, ну, скажімо так, більш активного, більш системного підходу до антимікробної терапії. Тобто цей інструмент самооцінювання ми його переклали на українську мову, він є англійською мовою. Ну і, так сказати, передостаннє, що я хотів сьогодні сказати, давайте візьмемо гарну клініку в Японії, як у них впроваджували адміністрування антимікробних препаратів, і що, до чого вони дійшли. От лікарня, майже 1000 ліжок в Японії. Вони створили команду з адміністрування антимікробних препаратів, вона включала себе лікаря-інфекціоніста, фармацевта. Вони працювали так, щотижня вони проводили цей перспективний аудит зворотним зв'язком щодо використання антимікробних препаратів в двох випадках. Або якщо сепсис, тобто є діагноз бактеріемія, або якщо пацієнт отримав більше собі антимікробну терапію. От все. Лише в цих двох випадках проводився проспектив, тобто ця команда переглядала історію хвороби цих пацієнтів. Що це дало? Зменшення смертності пацієнтів з бактеріемією, 30-денної смертності, внутрішньолікарняної смертності, зокрема, при грам-негативній бактеріемії. Ну і гарна зробила публікація. Крім того, зменшився період застосування антимікробних препаратів пацієнтів з бактеріемією. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що при грам-негативній бактеріемії тривалість терапії десь 7 днів. Тоді як в середньому в клініках використовується переважно 10 днів. Тобто, як починають використовувати тест на профіцентанін, або як в даному випадку проспективний аудит з зворотнім зв'язком, і зменшується тривалість антимікробної терапії, і вона призводить при цьому до якісних покращень, зокрема зменшення загальної смертності. І декілька тестових завдань просто для того, щоб ми з вами вже готувалися до фінального тесту, який у нас буде в п'ятницю. Я думаю, що це тестове завдання, ми щойно тільки що розглядали це питання, яка роль інструментів для самооцінки. Ну, мабуть, і самооцінювання призначення антимікробних препаратів. Правильна відповідь.
Оцінка ефективності впровадження програми адміністрування тимчасових препаратів обов'язково повинна включати визначення. І так, ми впроваджуємо програму адміністрування тимчасових препаратів. Але ж ми повинні оцінити, чи ефективно це, чи неефективно. А як ми встановимо, ефективно чи неефективно? Серед цих п'яти показників, давайте спробуємо вибрати той показник, який дуже важливо, хоча б хоч інколи, ну, скажімо так, перевіряти, тому що це буде показник саме того, чи ефективно, чи неефективно впроваджуємо ми. Давайте спробуємо написати в чаті ту букву, яка відповідає правильній відповіді. Знову ж таки, ми зараз не на оцінку, з вами тому сміливіше. Так, у нас є вже одна відповідь. Є пропозиція Б. Рівень споживання антимікробних препаратів групи Б. Ну, групи Б, групи А, я вбачаю. Група А – це антибіотики групи XS. Ну, якщо ми це досліджуємо, ну, в цілому це правильно. Тобто вона не є помилковою, тому що для нас, як ви пам'ятаєте, важливо, щоб споживались препарати цієї групи десь більше ніж 60% всіх призначень. Ну, це дуже класний показник для лікарів. Можливо, ще якісь є версії? І це група Б, рівень споживання, да, наскільки часто призначаються препарати групи спостереження, тобто групи Watch, а це досить популярні у нас препарати. Вони на первинці популярні, в стаціонарах тим більше популярні. Це фолоспорини, починаючи з другого покоління, це той же самий мерепенем, це макроліди. От вони всі це група Б. І якщо ця група Б дуже велика, це показник. Показник того, що щось не враховується в роботі лікарні. Чомусь не призначають препарати групи XS, значить щось таке йде не так. Тобто це показник гарний. Так. Так, ну є ще пропозиції Д. Абсолютно правильно. Тут частота деескалації. Обов'язково в лікарнях ми повинні оцінювати, наскільки часто здійснюється деескалація. Як здійснюється деескалація? Давайте згадаємо. Я лікар, я призначив антимікробний препарат. Через 3 дні я переглядаю ситуацію. Я бачу, що моєму пацієнту стало краще. У мене отримані дані лабораторних досліджень, які показують, що у нього, ну скажімо так, іде все не так і погано. Да, є бактеріальні зміни, які відображають бактеріальний процес, але все не критично. Крім того, я отримав дані мікробіологічної діагностики, які мені показують, що тут висіваються саме такі-то патогени, які чутливі до таких-то антибіотиків. Я можу в цій ситуації переглянути терапію. І якщо ви використали препарат широкого спектру дії, а є можливість перейти на препарат вузького спектру дії, тобто я можу провести те, що називається деескалацію. Або якщо я використав комбіновану терапію, в даному випадку, якщо отримав результати мікробіологічної діагностики, вони мені показують, що я можу лікувати препаратом одним із них, що спектра його достатньо, то я можу перейти з комбінованої терапії на використання лише одного антимікробного препарату. Тобто от частота деескалації – важливий показник саме того, що впроваджена програма адміністрування антимікробних препаратів. Давайте ще раз глянемо тест. Але бачите, попередні відповіді вони також були правильні. Не можу сказати, що вони неправильні. Але частота деескалації – це такий дуже важливий інтегральний показник. Оцінка впровадження програми адміністрування антимікробних препаратів обов'язково повинна включати визначення. Тут також у нас якісь є пропозиції, їх декілька пропозицій. Давайте подивимося. Частоти побічних ефектів. Ну, мабуть, важливий показник. Кількості антимікробних препаратів на курс лікування.
Да, це показник, да. Відсотку пацієнтів, яким призначається антимікробна терапія. Можливо, теж. Відсотку призначення антимікробних препаратів широкого спектру дії, які серед них і середньої тривалості антимікробної терапії. От, на що б ви зробили акцент? Я б робив би акцент на те, що легше порахувати. От є пропозиція є. Я з вами абсолютно згоден. Середня тривалість і порахувати простіше за все. Тому що, по-перше, ми впроваджуємо бланки, в яких будуть зазначати, скільки тривалість терапії. Так, є, абсолютно правильно. По-друге, це те, що, скажімо так, легко розраховується, і це важливий показник. Давайте ще подивимось. Що серед наведеного є найбільш цінним джерелом інформації про споживання антимікробних препаратів? Документи про закупівлю в державному секторі, інформація про пацієнтів, дані оптових фірм-дистриб'юторів, результати опитування фармацевтичних працівників, дані відпуску антимікробних препаратів з аптеки. Бачите, все це джерела. Є пропозиція у нас. Дані відпуску із аптек. Да, це гарна пропозиція, тому що в даному випадку у нас в клініці повинна бути аптека. Аптека вказує, скільки видано за місяць яких препаратів, це легко буде порахувати. Так, є пропозиція Б, і, мабуть, вона і правильна, що інформація у пацієнтів найбільш точна, тому що ми можемо виписувати ці ж самі карбапенеми, але це не факт, що ми їх правильно вводимо. В даному випадку, саме аналізуючи те, що є, скажімо так, в історіях хвороби, в листах призначень, говорячи з пацієнтами, вже точно будемо знати, скільки, кому і як призначається. Результати опитування фармацевтичних працівників теж небагато, вважаючи, що фармацевтичний працівник, можливо, є членом команди адміністрування антимікробних препаратів, він може надати точну інформацію. Але знову ж таки, дивіться, це все джерела, і вони всі мають право на існування. Але найбільш цінним джерелом є інформація від пацієнтів. Тепер давайте трошки по індикаторам згадаємо. Індикатори результатів впровадження програми адміністрування антимікробних препаратів закладів охорони здоров'я. Тобто пам'ятаємо, що є індикатори структури, є індикатори процесів, є індикатори результатів. Індикатори структури, чи є, чи створили ми, наприклад, чи є у нас команда, чи є у нас протоколи. Індикатори процесів, як ми це виконуємо. Чи ми, скажімо так, не призначаємо відповідно протоколом, чи ні? Чи ми досліджуємо там, скажімо так, мікробіологічно, чи ні? Результати – це те, що ми можемо виміряти, як кінцевий, скажімо так, на що ми можемо спиратися потім. Ага, ми правильно все робимо в кінці кінців, чи ні? Ну, давайте подивимося. Токсичність пов'язана з лікуванням. Наявність міждисциплінарної команди. От наявність дисциплінарна, я б сказав, що це все-таки індикатор структури. Наявність настанов, також індикатор структури. Наявність освітньої програми, індикатор структури. А от токсичність чи дотримання вказівок? Дотримання вказівок – це процес. Я або дотримуюсь, чи не дотримуюсь. І який відсоток дотримання мною чи моїми колегами вказівок? А токсичність пов'язана з лікуванням, то частота побічних ефектів, це вже результат. Тобто ми або бачимо, що ми що зробили, і у нас мало гепатотоксичності, у нас мало нефротоксичності, ототоксичності. Так, і у нас є була пропозиція. Була пропозиція С, наявність настанов. Тоді ще раз, я ж спеціально на це акцентую вашу увагу, що ми чітко для себе зрозуміли. Індикатори процесів, їх багато, насправді їх багато, це те, як ми виконуємо якісь настанови. Тобто індикатори процесів це щось, що виконується. Індикатор результату це вже є, воно вже є. Воно є і воно свідчить або у нас
погано, або вже краще, або не зовсім краще. Тобто ми можемо виконувати настанови і при цьому не буде гарних результатів, якщо у нас настанови погані. А якщо у нас токсичність зменшилась, то у нас гарні результати. Тому токсичність в даному випадку це показник, саме індикатор результатів. Давайте ще у нас парочку там буде тестових завдань. Індикатор результату впроваджує програму адміністрування контролю відносин. От відповідність рекомендації, що в нас це процес, да? Або відповідно чи невідповідно рекомендація ми призначаємо. Рівень інфікування області хірургічного втручання. Це те, що ми поміряли. Тобто, якщо в нас сіється дуже висока інфекція, частота інфекції, це в нас результати не дуже хороші. Тобто рівень інфікування це буде показник або індикатором результату. Дотримання вказівок процес. Дотримання рекомендацій, процес, відповідність рекомендаціям чи специфічних інфекцій – це все процес. Результатом тут є лише рівень інфікування. Ще раз. Індикатор результату впровадження програми адміністрування до закладу відносяться. Ну, я думаю, тут вже легко зараз на себе визначити. Давайте дочекаємось хоча б три відповіді, щоб ми вже переконалися, що ми чітко розібралися. Тому що от у нас третина тестів, які буде на фінальне тестування, воно якраз буде на цьому орієнтувати, щоб ми знали, які є індикатори процесів, результатів і все. Так, у нас є одна відповідь. Давайте ще почекаємо дві відповіді і будемо з вами, якщо обговорювати. Ну, давайте ще одну відповідь, щоб ми переконалися, що все нормально. Є пропозиція D, є пропозиція C. Ну, серед них є одна правильна відповідь. Це правильно. Давайте ще раз тоді пройдемося. Наявність настанов для емпіричного лікування. Тобто це є, це структура. Тобто є настанови. Це як лікарня. Є чи нема? Настанови створені чи не створені? Є настанови. Наявність освітньої програми. Знову ж таки, це індикатор структури. Ми створили. А чи займаємось ми освітою? Чи не займаємося? Чи дає це якісь результати? Це цього ми не знаємо. Просто є чи нема освітня програма. Повторна госпіталізація. Ні, давай так. Оцінка використання антибіотиків дітей і до. Це не результат, тому що у нас нема тут цифр. Якби ми сказали, що результат до такі-то, або показник DDD такі-то. А це ми тільки використовуємо для оцінки саме цю методологію. Таким чином, це не результат, а це ще процес. Наявність міждисциплінарної команди це структура. Тобто, от, в принципі, структурних лише три основні індикатори: це команда, освітня програма і протоколи створення. В даному випадку до них ще доєднаний один індикатор процесу. Тобто, ми використовуємо саме методологію DDD і DOT. Для оцінки споживання антибіотиків. Знову ж таки, ми використовуємо методологію. Це добре, що ми її використовуємо. А чи в результаті у нас покращилось споживання антимікробних ми ще не знаємо. Ми просто використовуємо цю методологію. А от повторна госпіталізація протягом 30 днів – це результат. Якщо цей показник збільшився, це ми щось робимо погано. Якщо він зменшився, результати нашої роботи гарні. Тому правильна відповідь – повторна госпіталізація через 30 днів. Шановні колеги, я щиро дякую за увагу. Мені здається, вже розібралися в цьому. Але якщо є питання,